Так, отже, триває візит російського диктатора Володимира Путіна в Китай. Сьогодні він вже взяв участь в міжнародному форумі, який називається «Один пояс, один шлях». У своїй промові Сі Цзіньпін розкритикував односторонні санкції, геополітичне суперництво та політику блоковості. А Путін, у свою чергу, похвалив ініціативу Китаю і заявив, що проєкт «Один пояс, один шлях» узгоджується із метою Російської Федерації побудувати альтернативний світовий порядок. Окрім цього, Сі Цзіньпін назвав «Один пояс, один шлях» безпрограшним рішенням для Китаю та країн-учасниць. За його словами, документи про співпрацю підписали понад 150 країн і понад 30 міжнародних організацій. Ой, що це за пояс? Що це за шлях? Кому, для чого і, власне, які економічні далі здобутки намагається отримати Росія, чи не Росія, чи загалом всі країни, які беруть в ньому участь? Давайте докладніше про це поговоримо, про сам проєкт «Один пояс, один шлях». Отже, 10 років тому його заснував лідер Китаю Сі Цзіньпін, і саме ця ініціатива стала каменем спотикання між Китаєм та Заходом. Проєкт «Один пояс, один шлях», він складається з економічного поясу шовкового шляху. На нашій карті, зараз ви її бачите, він позначений червоним кольором. Це три економічні коридори. Північний Китай, Центральна Азія і Росія-Європа. Далі, центральний наступний – це Китай, Центральна і Західна Азія, Перська затока та Середземне море. І також Південного. Китай, Південно-Східна Азія і Південна Азія і Індійський океан. Ну, тобто, фактично, це мережа наземних, автомобільних і залізничних маршрутів, нафто- і газопроводів, ну, а також інших інфраструктурних проєктів та об'єктів. Всі вони будуть іти від Сіаня в Центральному Китаї через Центральну Азію і до Роттердама та Венеції. Також є морський шовковий шлях – це створення двох морських маршрутів. Один маршрут веде з узбережжя Китаю через Південно-Китайське море в Південно-Тихоокеанський регіон. Ну, а інший він передбачає з'єднання приморських районів Китаю та Європи. Це вже через Південно-Китайське море та Індійський океан. Загалом ця ініціатива в першу чергу потрібна Китаю, щоб збільшити геополітичну владу і протидіяти впливу Сполучених Штатів Америки. І, власне, з моменту заснування форуму Китай виділив майже 1 трильйон доларів країнам, щоб розвиватися, зазвичай у вигляді позик. Це все відбувалося, але ця співпраця має продовжуватися, на думку Китаю, вже більше як 10 років. І от основний аспект, для чого і за ці всі роки, пане Олеже, давайте з вас про економіку. За всі ці роки, як змінилися ці маршрути, ці шляхи, що ви в цьому бачите? Можна я перед відповіддю пожартую, поки карта ще триває? Жартуй. Той випадок, коли от я дивлюся, всі шляхи ведуть не в Рим, а в Роттердам, так виходить. Слухай, ну... Ну так, пане Пензен, це для вас от зараз якраз ваша тема. Ні, ну дивіться, Китай шукає своє місце в світі, це нормально для будь-якої країни, він її місце це має, це світова фабрика. Але просто треба розуміти, що Світовий науково-дослідний інститут знаходиться за межами Китаю. І в цьому питанні є надзвичайно велика проблема, тому що ну, ми бачимо зараз суттєве зміщення акцентів, американці забороняють активно своїм інвестиційним компаніям, своїм фондам інвестувати в високотехнологічні галузі Китаю. Китай обмежує доступ, США обмежує доступ на китайський ринок високотехнологічних процесорів, які можуть потім надалі використовуватися для технологій штучного інтелекту, для подальшого використання цього в військовій царині. Ну, тобто, Китай на сьогоднішній момент, намагаючись, скажімо так, нарощувати свій вплив на країни третього світу, на країни, скажімо, півдня, на країни, які знаходяться біля нього, на Російську Федерацію, зокрема, він намагається дійсно створити з собою в центрі достатньо потужний центр впливу формування світової політики, який однозначно вимусить
Сполучені Штати Америки, Європу рахуватися з Китаєм з точки зору в тому числі і майбутніх політичних рішень. Тому позиція Китаю, з моєї точки зору, є зрозуміла. Ще один момент, напевно, який є надзвичайно важливий. Китай активно нарощував загальний обсяг валового внутрішнього продукту, і він сьогодні, по суті, намагається випередити Сполучені Штати Америки по загальному обсягу ВВП в обсязі світового. Безперечно, це є боротьба за ресурси, це є боротьба за, скажімо, фінансові потоки. Тому, от, власне, ідея Китаю створення єдиного шляху, ідея Китаю згуртування навколо себе країн, які він бачить як своїх сателітів, абсолютно зрозуміле і очікуване. І Китай розуміє, що без подібного гуртування він не зможе протистояти на сьогоднішній момент ні Сполученим Штатам Америки, ні Європі. Тому в даній ситуації позиція Китаю, на мій погляд, абсолютно очікувана.